Всім привіт! Сьогодні зробимо такі приманки для рибалки, як корчоблер версії 2.0, джекбендер і приманку лоскотун. На листі латуні 1,5 мм обведемо маркером 50 копійок. Далі малюємо форму самої приманки. Лобзиком пилкою по металу виріжемо внутрішню частину. А зовні відріжемо болгаркою. Кернемо і свердлимо отвори. Два отвори по центру кола свердлимо діаметром 1 мм, а інший сверлом 2,5 мм. Повинно вийти ось таким чином. З латуні 0,5 виріжемо і просвердлимо ось такий пропелер. Зігнемо лопасті. Грунтуємо і фарбуємо. Спочатку флюоресцентний жовтий, а потім одну половину яскраво червоний. І так з обох боків. Ну і лакуємо. Із пружинного нержавіючого дроту 0,6 робимо каркас. Оснастимо до половини латунними бусинами. Одягнемо пропелер. Перевіримо, як працює. І фіксуємо інший кінець дроту скруткою. Із латуні 4 мм зробимо огрузку для правильного балансу приманки в воді. Лудимо. Кладемо разом і спаяємо. Симетрично обробляємо. Потім нагрівши роз'єднаємо. І припаяємо до основи. Чому я назвав такий тип приманок корчоблер? Тому що така приманка виготовляється доволі непросто. І в одиночному варіанті, так що будемо тестувати в перевірених місцях без корчів. А як вона буде ловити щуку, побачимо після того, як закінчиться нерестова заборона. Підписники мене доволі часто запитують за катушку, ту, що я використовую до ультралайту. Dive XLR 2500. Пішов уже третій рік активного використання цієї катушки. Рибачу і влітку, і взимку при майже нульових температурах. Ні разу вона не зробила ні однієї борди. Тоненьку нитку вона вкладає ідеально. Ну що тут сказати, японці вміють робити якість. До речі, цю катушку ви зараз можете придбати в магазині «Золотий рибак». В коментарі до замовлення вкажіть, що ви прийшли з YouTube-каналу «Саморобна рибалка» і вам зроблять знижку на весь товар до 20%. Посилання на магазин залишу в опису. Відріжемо сантиметр трубки на 10. Свердлимо три отвори. Два з них один біля одного. Нагріємо латунь 0,2. За допомогою шаблону з ламіната і резини робимо пелюсток типу Колорадо. Пройдемось мілким наждачним папером, щоб блистіло, але не було зеркалом. Свердлимо отвір. Вертлюг ставимо в один отвір в трубці.
а в ті отвори, що разом, заводимо гачок ось такої форми. Замотаємо алюмінієвим скотчем або фольгою від шоколадки. Одну сторону з торця теж закриємо. Розплавимо і зальємо свинець чи припій. На гачок намотаємо дроту по спіралі, щоб силіконова приманка трималась міцно. Хоча треба було це зробити ще до того, як заливати свинець. Трішки уфе-смоли і скріпимо. Монтуємо пелюсток до вертлюга. Вага приманки 15 грам. Зажмемо латунь між дерев'яними брусками і відріжемо зайве. Доводимо на наждачному папері. І трохи вручну. На тієї ж латуні 1,5 мм треба зробити дві частини. В основній заготовці свердлимо отвори. Із дроту робимо петлю. Заводимо в отвір, що всередині. На пластикову трубку намотаємо пружину. Робимо вертиш для силіконової приманки. Лудимо бокові частини. Ставимо на місця. І пропаяємо. Свердлимо отвір для кріплення карабіну. В нижній частині робимо скрутку. І кілечко. За нього чіпляємо пелюсток з вертлюгом. А в задній частині трійник. Так, тепер швиденько відділяємо силіконових приманок. Продукцію для виготовлення силіконових приманок я використовую від фірми Silix. Посилання на магазин і форми, які будуть показані в відео, будуть в описі. В розігрітий силікон додаємо барвника, а також колір Megabass олива. Приблизно 7 капель на 20 мл силікону. Заповняємо форму. Це форма приманки ніндзя на судака і щуку. Ось так виглядає колір олива. Також відлив декілька приманок моєї розробки під назвою «Жмурлик». Побачимо, як полосатий оцінить новий колір. На слідуючий день монтуємо нашу снасть лоскотун силіконовою приманкою. І фіксуємо трійником.
Ось так виглядає в зборі. Вага 11 грамів. Впевнений, що ця снасть ще полоскоче щуці нерви. Якщо підбірка саморобок сподобалась і була корисним, підтримайте відео вподобайкою і підпискою на канал. І коментарем. Дякую за перегляд. Зустрінемось в слідуючих відео.